У Кременчуцькому районі на Полтавщині продовжують гасити торф'яну пожежу. Надзвичайники ліквідували горіння на площі 3 гектарів. На даний час залишається горіння поверхневих покладів торфу на загальній площі 12 гектарів. Як повідомляють у ДСНС України у Полтавській області, наразі роботи з ліквідації пожежі тривають. До гасіння залучені 43 людини особового складу та 10 одиниць техніки. Також залучені 14 одиниць техніки місцевих підприємств та організацій.